Неприємний шлейф після виборів, судові позови та розбірки кандидатів, розрив, між якими часто складає соті долі відсотка. В Україні, на жаль, ще немає культури визнання своєї поразки, навіть із найменшим розривом. Та найцікавіше, що б'ються за першість навіть ті, хто переконливо програє, і від самого початку не мали шанси на перемогу. Розвиток судових справ щодо порушень та фальсифікацій на виборах далі у фактах. Справедливих результатів виборів добиваються через суди кандидати в кількох найскандальніших округах України. У скаргах нарікають на відверту фальсифікацію окремих висуванців. В окружному адміністративному суді Запоріжжя триває розгляд справи про спробу сфальсифікувати результати голосування на 60-му окрузі. Тут за протоколами переконливо переміг самовисуванець Олександр Риженков, випередивши найближчого конкурента Дмитря Лубенця з пропрезидентського блоку на 20%. Однак через нечесність окремих членів окружкому і шалений тиск на них на сайті ЦВК інформація з точністю до навпаки. Тому представники Риженкова попросили суд припинити фальшування результатів і не подавати до ЦВК викривлених даних, бо там такі документи взагалі не прийняли. Протоколами участкових збирательних комісій, тобто там, де люди голосували, зафіксирована победа нашего кандидата, победа кандидата Рыженкова с отрывом более чем 20%. Но в отличие от протоколов, которые есть у нас на руках, окружком передал в Центральную избирательную комиссию абсолютно другие протоколы с другими цифрами и, соответственно, с другим победителем. Аби захистити свій вибір, під судом у Запоріжжі зібрався пікет. Люди вимагали чесного підрахунку голосів. Щодо порушень на 60-му та інших скандальних округах, опозиційний блок передав звернення до Генеральної прокуратури. Тут сподіваються, що на заяву швидко відреагують. Опозиціонери наголошують, інакше ситуація на Донбасі може поставити під сумнів результати чесність виборів в Україні загалом. Якщо ті безчинства і безпреділ, які були на Донбасі во время установления результата выборов уже после проведения выборов останутся без наказания и без реакции власти, это означает, что это была спланированная акция, о чем, кстати, мы знали по поводу телефонного разговора Коломойского и Жвани, потому что именно в этих округах за несколько дней до выборов они готовили специальные действия, которые и реализовали с наглостью, которая должна быть оценена государству. Судові післявиборчі перипетії тривають і на 24-му окрузі Дніпропетровська. Хоча там жодних заяв про порушення на перегонах не було, і переможець самовисуванець Яків Безбах впевнено отримує лідерство, обігнавши конкурентів майже на 10 тисяч голосів. Та з цим ніяк не хоче миритися Вадим Гетьман, в якого лише третій результат. Він вимагає перерахувати результати практично на всіх дільницях, хоча жодних правових підстав для такого кроку нема. Неспокійною залишається ситуація і на 140-му виборчому окрузі, де кандидат від пропрезидентського блоку Давид Жванія програє вибори сільському голові Молодіжного. Там залишається опрацювати протоколи двох дільничих комісій, розглянути скарги та підбити підсумки голосування. Втім, сьогодні під вечір, як тільки окружна комісія відновила роботу, одному з її членів повідомили, що хтось підпалив двері його будинку, тому в засіданні оголосили технічну перерву. У регіональному відділенні КВУ вважають тиск на членів виборчої комісії неприпустимим та закликають правоохоронні органи взяти під охорону членів окружкому на скандальному окрузі. Думаю, що нікому-то не угодно, щоб побідів Гуляєв, тому що дійсно все було вже заплановано зарані, і ми поламали їх плани своїми голосами. І от люди настроєні дуже рішительно. На проблемному 132-му окрузі в Первомайську завершено підрахунок голосів. За даними сайту ЦВК, окружком опрацював 100% протоколів. Переміг Аркадій Корнацький від пропрезидентського блоку. Від найближчого конкурента Василя Капацини його відділяють 272 голоси. Але окружна комісія не припинила роботи. Нове керівництво планує виправити помилки при внесенні даних. Стало відомо, що представники Василя Капацини подали на ОВК позов до суду про скасування результатів голосування на 10 дільницях, де переміг Корнацький. Для остаточного рішення окружком має привести протоколи з мокрими печатками до ЦВК. Натомість фактами безчинств, тиску і порушень в окремих округах неабияк обурені в ЦВК. Її голова попереджає, на деяких дільницях таки призначить повторний підрахунок голосів, а шахраїв покарають. Центральна виборча комісія буде реагувати дуже жорстко. Будуть призначені повторний підрахунок голосів на відповідних виборчих дільницях. В разі, якщо буде встановлено, що окремі члени дільничних виборчих комісій підписали протоколи, які не відповідають дійсності, то такі члени будуть притягнені до відповідальності. Відповідальність, як ви знаєте, за порушення виборчого законодавства була суттєво збільшена Верховною Радою напередодні виборів. За грубу фальсифікацію порушникам виборчого законодавства загрожує кримінальна відповідальність від 2 до 10 років тюрми. Марія Павленко, «Факти», ICTV.